ситуація на передовій за добу не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує тероризувати прикордонні райони Сумської області, місто Харків і райони області, Донбас. Збройні сили України відповідають, тиснуть і день за днем знищують наступальний потенціал окупантів. Нам потрібно переломити їх. Це тяжке завдання, це потребує часу і надлюдських зусиль, але у нас немає альтернативи. Це про нашу незалежність, про наше майбутнє, про долю всього українського народу.